Вітаю у студії 12 каналу. Костянтин Яворський. Це передача циклу «Актуальне». Сьогодні гостем в студії є перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад. Вітаю вас. Доброго дня. Говоримо сьогодні про комуналку, про найболючіші такі проблеми. Почнемо з цікавого прецеденту, що мали місце. На набережній висадили квіти небайдужі лучани, тим продемонструвавши, що все-таки ями є і що їх потрібно ремонтувати. Чи набережна є пріоритетною зараз, на думку міської влади? Дякую. Дякую за запитання. Дійсно, набережна є дуже пріоритетною, оскільки вона зменшує, саме через те, що збільшений там трафік, вона зменшує рух автомобілів, іншого транспорту, який пересувається дорогами і вулицями міста Луцька, саме на центральній частині. І мені приємно і навіть трошки, напевне, смішно, через те, що наші громадські, окремі громадські активісти почали дуже гарно вивчати наші всі тендера, які оголошені в системі «Прозоро», і саме по вулиці Набережній, по цьому відрізку, від Яровиці до Вишківського перехрестя, там, де є Стрілецька, Ківерцівська, Гроїв-УПА і Набережна, розпочнуться роботи вже згідно всіх нормативних документів, згідно всіх нормативних дат вже в цю найближчу середу. Тобто, коли буде сесія міської ради, тобто вже заплановані перші роботи, якщо дозволить, звичайно, нам погодні умови, з середи ми можемо там розпочати. І вивчивши добре ці всі пропозиції тендерної документації, вони бачать, що скоро буде робитися, і от хочуть показати, як на них реагує влада. Власне, після того тільки засадили квітами, відразу через два дні приступили до робіт. Я, звичайно, дякую їм за таку ініціативу. Але, повірте, ви можете звернутися перед тим до міської влади, чи департаменту ЖКГ, чи особисто до мене. І якщо в нас вже проведені якісь тендерні закупівлі, тобто дата початку ремонтних робіт, обов'язково вам буде повідомлення, ніяких там, ніякого секрету з цього немає. Адже ті, що добре розуміються на закупівлях, вони бачать всю ту картину, яка насправді, скільки дається на тендер, скільки там на оскарження, скільки на заключення договорів, і саме до остаточної мети, саме до початку ремонтних робіт. Тобто ніякої секретної інформації немає. Ну, за квіти, ви знаєте, дякуємо окремим громадським організаціям і активістам за те, що відкривають владі очі. Ну, але повірте, що ми самі знаємо цю проблематику, і дійсно пріоритетів у нас є, кошти передбачені, всі процедури відбулися, близько 5,5 мільйонів тільки йде на поточний ремонт, бо на капітальний ремонт там страшні шалені суми. Ми розуміємо, що і другу частину треба, ця, що від кільця нова лінія і до Яровиці, ну, вона буде розпочата трошки пізніше, там якраз саме по тендерні процедури були деякі оскарження, були деякі там нюанси, які не дозволяють нам поки що розпочати ремонтні роботи. Весь час ми підсипали, тобто зменшували ямковість відфрезованим асфальтом. На жаль, ті дощі, які йшли в травні місяці, вони не давали надовго зменшити ямковість. Фактично це все вимивалося, і потім знову ж таки для комунальних служб по прибиранню це було трохи складніше. Ну, але найближчим часом ми, я думаю, забудемо про цю проблему хоча б на деякий час. Паркове ремонтується, що ще ремонтується, що в пріоритетах на цей рік має ремонтуватися з доріг? З доріг, це, ви всі знаєте, наше перехрестя на Києво-Яцівська Карпенка-Карго, воно в страшному стані, там буде комплексний ремонт і заміна мереж, і фактично відновлення, повністю відновлення асфальтного покриття, там буде частково перекритий рух. Вже наперед вибачається за незручності, які будуть для мешканців. Це які місяці, скажіть зразу? Ну, я думаю, що в червні місяці це все можна буде, ну, вже, ми вже це все побачимо. Що стосується інших ремонтів, знову ж таки, йдемо по процедурі, якщо не буде ніяких оскаржень, якщо не буде ніяких інших рухів, зауважень по експертизі, ми не зацікавлені в тому, щоб затягувати час по ремонту, бо розуміємо, поки є літо, поки є тепла, початок теплої осені, ми мусимо зробити всі асфальтні роботи. І як вже показала, як показав час, нам дозволяла погода саме виконувати роботи в Бруківці аж до перших снігів. Тобто це навіть в грудні місяці, на початку грудня місяця ми ще влаштовували Бруківку, можна було бачити це на Ковицькій 62-64, на ті самі, на інших прибудинкових територіях. Тобто всі ремонтні роботи, що стосуються Бруківки, вони, звичайно, розтягнуті більше в часі. Яка гарантія має на цю Бруківку? Тобто скільки років до виробника вони мають безплатно це все відновлювати,
якщо воно просяде? Тому що є випадки вже просідання. Ну. Всі договірні умови ми прописали ще 2 роки тому, тобто не менше 7 років. По деяких... Це щодо бруків чи щодо асфальту? Чи воно, в принципі, йде по ремонту та і те. І по деяких ділянках в нас є, зокрема, Ковальський міст, там до 10 років. Ну, він ще не завершений. Він ще не завершений, там влаштований тільки нижній слой асфальту, ще не завершені роботи саме і по тротуарній частині, там вона в Бруківці зроблена, і для того, щоб зменшити навантаження на пішохідну зону по Ковальському мосту, там буде проведене асфальтування. Ну, так передбачає технологія, додаткове навантаження, а бруківка і всі допоміжні матеріали для її вкладання – це додаткове навантаження на міст. Ну, ми не можемо цього робити, так, згідно ДБНів, буде асфальтуватися. Тобто ті незручності, які є на сьогоднішній день, а можливо вже і виправлені, то я думаю, що вони найближчим часом люди про них забудуть. Ремонт дворів. Скільки вже зробили дворів у відсотковому плані? Скільки треба? Знаю, що стикаєтеся зі спротивом місцевих мешканців, комусь не підходить парковка, комусь замало зелені залишилося. Скільки таких конфліктних вирішили? Ну, дворів, де відмовилися, поки самі не вирішать. Я знаю, що є випадки, що хай собі розберуться самі, і тоді вже будемо продовжимо доробляти. Я знаю, от на Шопена є такий двір, так? 13-15. Так, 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 так. Було таке, відклали. Розкажіть цю ситуацію по дворах і відсоток. Скільки зроблено в Луцьку дворів, скільки ще треба? Що в високовому сенсі зробити це, звичайно, ну, сказати це не є зовсім легко. Загальна кількість прибудинкових територій, ну, тих самих дворів, близько 64. Частина з них вже зроблена, частина з них була розтягнута в процесі тендерами, на які реалізовуються на протязі 2 років. Фактично дуже велика кількість з переліків там 17-го, 18-го, 19-го років вже як почата, так і завершена. Ми розуміємо, що були складнощі в нас і по коштах, що виділялися, потім знімалися для добудови тої самої 27-ї школи. Ми знаємо, були такі об'єкти, які і на реабілітаційний центр кошти забиралися. І, власне, напевне, при достатній кількості фінансування можна було б зробити. Але тут є складність ще в одному. Тобто є проблематика, як ви вже сказали, з мешканцями, які проживають на даній прибудинковій території. Звичайно, ми робимо проєкт і перед початком, і перед експертизою, і перед початком оголошення того, що зараз двір почне робитися, ми збираємо збори обов'язково, враховуємо всі ті нюанси, які нам говорять мешканці. Ми дивимося, чи ми влазимо в той кошторис, чи нам прийдеться додатково залучати якісь кошти з міського бюджету для того, аби завершити ту прибудинкову територію саме з такими бажаннями, як хочуть мешканці. Звичайно, по зелених насадженнях теж двояко. Хтось хоче залишити зелені насадження, хтось хоче збільшити паркомісця, але пріоритетом, звичайно, там за винятком окремих дворів там, чи ситуації, які там склалися недавно, ми хочемо залишити місто наше зеленим. Тобто, якщо дійсно дерево аварійне, і комісія, яка признала його аварійним, тобто тому вже є небезпека для існування так, якби, або перебування на тій території автомобілів, чи людей, чи дітей, а нерідко ж саме в зеленій зоні розташовані дитячі майданчики, і коли говорити про привокзальну 1379, там були випадки такі, що там під час сильного вітру, що коли діти гралися, ну там ледь там не придавило дитину чи пошкодило автомобіль. Тобто на це треба звертати увагу. Звичайно, хтось хоче залишити, щоб воно було. Вони кажуть, що ми садили 40 чи 50 років тому це дерево, і ми хочемо бачити, як воно росте. 64-го року будинки там. Так, да. Так. Ну от щоб ми собі уявили, ті деревця, які садилися в 64-му році, на жаль, зараз вже серед них дуже багато аварійних. І коли ми навіть робимо видалення якогось зеленого насадження, то в загальній зеленій масі ми хочемо його все-таки, знову ж таки, відновити, зробити, посадити там, чи якщо не фруктове, то якесь, щоб технічне дерево було. Тополі зараз немає, але ті самі клени, липи, те, що хочуть мешканці. А взагалі в відсотках, от є якісь ДБН, ну, щось визначено, до прикладу, зелена зона має бути 50%, 50 парковок, є щось таке прописане десь? Ну, взагалі прописано, але як і проєктанти, так само і експертиза
вони підходять до кожного проєкту індивідуально. Тобто, ну, не можемо ми, наприклад, при ремонті прибудинкової території в 55-му мікрорайоні, де там зазеленення 3 дерева на 4 прибудинкових території, брати якісь там нормативи. Тобто, що стосується освітлення, це легше взяти. А, власне, ніяких заперечень чи, наприклад, перепон немає для того, аби самі мешканці зробили собі озеленення. Нерідко це і трапляється. У нас є багато спонсорів, які допомагають саме зеленим насадженням. Тобто в людей є мета там за якесь своє життя висадити там якусь енну кількість дерев. І дійсно вони кажуть людям, звертайтесь до нас, наші деякі депутати окремої міської ради консультують і фактично використовують цю можливість, надаючи молоді саджанці різних порід дерев саме для озеленення прибудинкових територій. Тобто коли загорітися метою, нічого складного немає. От скільки от дворів висадили в себе дерева, знаєте таке взагалі? Скільки зголосилися на ініціативу взагалі, в останнім часом? Вони вже розбираються між собою або між ОСББ, бо знову ж таки, тут йде повністю комунікація між людьми. Через те, що для того, щоб видалити якесь дерево, ми вимагаємо, щоб були зібрані підписи 100% мешканців з під'їзду там, чи з двору для ліквідації якогось дерева. Обов'язково з причиною, чому, чи це є тінь, чи це є дуже близько, воно росте біля самого будинку і почалося руйнування фундаменту, затікає, підтоплення, тобто самих відмостки кругом будинку. Тобто ми це все повністю аналізуємо. А коли мешканці між собою зібралися, захотіли озеленити, ну, тільки за. Звичайно, я не можу назвати точну кількість, але я знаю, що це і в 55-му мікрорайоні зараз робиться, де там вся територія, переважна більшість, закладена бруківкою. Ми знаємо, що в нас є на вулиці Липинського, знову ж, люди собі зробили цілий сад, і фактично те ОСББ, воно є зразковим через те, що там за будинком є багато і фруктових, і нефруктових дерев, і хвойних дерев. Тобто це якби озелене. Тобто немає кількості того. Звичайно, нам, як владі, не зовсім приємно, можливо, коли воно хаотично насаджено. І різні типи і види дерев, які, можливо, не можуть самі одне біля одного рости по своїй структурі. Тобто воно буде глушити одне, буде рости інше і краще. От така ситуація. Про сміття. Почали говорити за роздільний збір сміття вже от рік, якраз рік. Казали до кінця літа, ну трошечки поспішили, не встигли. До кінця літа і до кінця року не встигли. Все-таки на ГПЗ працює чи не працює? Як люди до цього ставляться? В інших мікрорайонах, коли буде Луцьк повністю з роздільним збором сміття? Що не вистачає? Всі бачення наші по роздільному збору сміття були запропоновані і депутатам, і, власне, всім, хто до цього був дотичний. І на минулій комісії, на крайній комісії ЖКГ була озвучена сума в 1 800 000 для того, аби закупити контейнера вже для всіх мікрорайонів. В чому стала складність? Ви розумієте, що з минулого року, саме з 2018 року, комунальне підприємство «Луцьспецкомунтранс», воно стало монополістом на території міста Луцька по вивозу і захороненню твердих побутових відходів. А що стало? Раніше чому? Не було? Раніше був у нас ще МЖК, який закривав велику частину там 33-го-40-го мікрорайону, але постійні скарги, постійні зриви вивозу сміття нас зобов'язали все-таки забрати це все під комунальне підприємство і вже повністю нести відповідальність. Як ви бачите, ситуація покращилася і навіть на Великодень, що завжди у нас було критично якраз в густонаселених районах, це 33-й і 40-й мікрорайон, ми не мали такої проблематики. Звичайно, були поодинокі випадки, де не зовсім спіли не габарит вивезти там, чи ще щось, але я знову ж таки пояснюю, і всі звертаються завжди через камеру, що дивани там, і різне це сміття – це не є тверді побутові відходи. Це є вже додаткова послуга, за яку кожен мешканець має сплатити на спецкомунтранс, і приїде спеціалізований автомобіль, його вивезе, якщо вони самі не можуть цього зробити і завести на полігон твердих побутових відходів. Це стосується і мішків з будівельним. І мішків з будівельним сміттям точно так само. Тобто не можна підкинути, потім казати, що влада нічого не робить. Влада вивозить тверде побутове сміття. Зараз нами додатково закуплені ще автомобілі з маніпуляторами, які на себе вивозять цей негабарит.
У нас дуже багато сміття, скажімо так, підкидається нашими навколишніми ОТГ, сільськими, селищними, міськими радами, які заїжджають в місто, скидають, і фактично це додаткове навантаження. Через те морфологію ще важче стає прорахувати, хоча ми її рахуємо, і на нашій сортувальній лінії ми фактично вже бачимо, який склад сміття є. Дійсно, з частини 33-го 40-го мікрорайону, там, де саме 11-й ЖЕК, за кошти краю Ліпа і мікрорайон ГПЗ, за частково за кошти міські кошти і спецкомунтрансу закуплені і облаштовані ці всі майданчики. Ця робота продовжується постійно. Знову ж, МЖК, ті контейнери, які ми взяли від МЖК, вони не були зовсім, ну, такі, як треба, скажімо, цілі. Ми вимушені були їх заміняти. Тобто, але все рівно через перевантаження тих самих контейнерів, туди, куди скидається важке сміття, будівельне сміття, інше сміття, вони не завжди витримують, і ми мусимо постійно заміняти. Якби не було таких ось кілька таких проблемних моментів, я думаю, що вже на сьогодні було б все закрито. А так, я думаю, що на 1 800 000 закуплених контейнерів для роздільного збору сміття є. Вся інформація вже подається і в засобах масової інформації, і подається і в маршрутних транспортних засобах, в тролейбусах. Сортуй сміття і рятуй там планету. Тобто воно все є. А підземні смітники, що це таке, з чим його їдять, де воно має бути, що це за ідея? Їсти його не треба. Я просто, у нас була така ситуація неодноразово, і я думаю, ті, що люди бачили, як йдуть війни біля контейнерних площадок, що одні сусіди тягнуть від одного під'їзду до другого, ті потім вночі пересовують. Там у нас соборності взагалі було до того, що сусідки між собою там так тягалися, що аж ногу поламали, там було зафіксовано все. Тобто зараз при будівництві нових будинків ми попередньо проводили консультації з забудовниками. І при таких складних ситуаціях, як це трапляється, у нас є там кілька таких локацій, ми вирішили встановлювати підземні контейнери. Я разом з директором департаменту, ми були в Києві, ми оглянули виробництво. Таке виробництво є ще в кількох містах. Але чому центральна частина міста, зокрема вулиця Богдана Хмельницького, вони зараз мають контейнери закритого типу. І вже ми плануємо встановлювати передбачені кошти в бюджеті. Вже куплений один автомобіль саме на те, щоб маніпулятором очищувати ті 5-кубові сміттєві контейнери. Воно, по-перше, ну, буде унеможливлювати, напевне, наших санітарів, тобто без хатченків, там біля них щось робити, діставати і потім забруднювати біля контейнерного майданчика саму територію. І, по-друге, воно естетично, ну, досить нормально, і автомобіль приїхав, висипав, поставив його назад і поїхав. Ці контейнера, вони, у них передбачене пожежогасіння. Тобто є вогнегасник, якщо, не дай Бог, хтось кине якусь окурка там, чи якусь сірника, вистачить, щоб, ну, загасити. І вони, знову ж таки, не передбачені для будівельного сміття. Я вже хотів би звернутися, що, звичайно, вони будуть встановлюватися в нових мікрорайонах. Вони будуть встановлюватися в тих місцях, де велика кількість смітників для того, щоб зменшити. Тобто один контейнер підземного типу, він буде замінювати 5 звичайних контейнерів. А як справа з антисанітарією в цих контейнерах підземного типу? Бо ми маємо досвід стволових цих смітників в багатоповерхівках, то там, ну, в нас ще більш-менше, в Одесі там щурі бігали наверх-наниз, взагалі були шалені проблеми. Як сміттєпроводи у нас не працюють, вони всі заварені. У нас окремо стоять сміттєві контейнери на всіх. А ці підземні як там будуть? Підземні, в них є можливість повністю санітарної очистки, вже прописані паспорти і рекомендації по інших містах, як їх треба очистити. В принципі, в обслуговуванні вони досить легкі. І гарантійний термін у них є. Тобто є організація, яка їх встановлює, там, чи кілька організацій, які встановлюють, одразу вони їх санітарно обслуговують. Тобто такого там шаленого чогось там, такої антисанітарії не буде. Ну і потрапляння, знову ж таки, тих самих гризунів туди до шахти, ну, воно буде унеможливлюватись, оскільки сама кришка, вона буде, ну, на механізмі, який закривається. Де будемо бачити, чи це він буде на таблетці, такі, як біля під'їзду, щоб ножа вона відкрилася, чи буде механічно відкриватися, там є різні підходи для того. Тобто окреме ОСББ в новоствореному будинку, яке собі захоче, щоб тільки на її, ну, цю під'їзну таблетку відкривався той смітник з іншої території чи з іншої прибудинкової території, ніхто не зможе принести, і ним скористатися може бути тільки вони. Але вони будуть за нього, знову ж таки, відповідати в разі того, коли він буде перезавантажений будівельним сміттям і всім решта.
вивіз сміття. Все ж проблема не вирішується. Дні депутата, що з Брещинським полігоном, як з громадою спілкування зараз відбувається? Ну, на рахунок вивозу сміття ми вирівняли повністю ситуацію. Таких критичних моментів і скарг у нас майже немає. Звичайно, є поодинокі випадки, коли звертаються голови ОСББ або деякі мешканці, там, що не вивезено вчасно сміття, але коли починаємо розкручувати ситуацію, ОСББ заключає на трьохразовий вивіз сміття, а фактично по нормі там треба забирати кожного дня, там 6 днів на тиждень, 7, да. Вони хочуть зекономити, а потім знову ж таки звернути на міську владу про те, що невчасно вивозять сміття. То я хочу сказати, що для того, аби не вводили в оману і самих мешканців, і не вводили в оману і міську владу, зокрема спецкомунтранс, заключати договори такі, як ідуть по норми. Наші працівники, які заключають договори, вони знають кожну норму, на кожну поверховість будинків, на щільність будинків, на прибудинковій території. Тобто вони пояснять і кількість смітників, якщо їх не буде, сміттєвих контейнерів, якщо їх не буде вистачати, скажуть, що треба буде додати. Тобто тут такого у нас немає. Щодо спілкування з мешканцями, ну, воно завжди у нас було напружене, ви всі розумієте, що в певні періоди там і дорога перекривалася, але ми ведемо діалог. За 2 роки вже зроблено дуже багато. Це і оболовка, це і пересипка. Це, знову ж таки, станція дегазації, яка працює у нас на полігоні Брище. І повірте, 2 роки тому там стояв нестерпний запах. Зараз ми були на День депутата, такого немає. Тобто дегазація зробить своє. Тобто той весь біогаз, який накопичився, який привів до поганих наслідків на Грибовицькому кладовищі, те, що біля Львова, у нас зараз такого нема. І надіємося, що такого не буде. Знову ж таки, за кошти ОТГ ми купуємо ще одну сміттєсортувальну лінію, для того, щоб і вони виконували норму закону по захороненню саме роздільного сортованого сміття. Спочатку були тертя, зараз таких, вже таких проблемних моментів немає, всі передбачили кошти. Ну, а це виділення інфільтрату, воно є, нема, доведено, не доведено, хто винний в цьому? Ну, фільтрат – це є речовина, яка є на кожному полігоні. І зараз питання обсягів. Поки ми з вами тут якраз ведемо бесіду, керівник спецкомунтранса перебуває на 5-му полігоні міста Києва. На 13 червня ми вже по телефону запланували, що будемо проводити зустріч, будемо запрошувати засоби масової інформації для того, щоб показати проблему фільтрату, яка вона є, і скільки шляхів їх є подолання. Тобто, і якими шляхами є подолання. Це дійсно, фільтрат є через те, що дуже багато дощів, накопичення води, там складування відходів в одну сторону було, відбувалося. Зараз, на жаль, на щастя, цього немає. Ми виправили ситуацію, ми повністю перекачали весь фільтрат технологічно, який треба, на полігон, для того, щоб він не було його витіку. Це технологічно можливо, але разом з тим передбачені кошти і в міському бюджеті, знову ж таки, від станції дегазації полігону, 1 мільйон гривень вже є на рахунках. Саме всі кошти будуть спрямовуватися, і якщо потрібно буде, додатково будемо виділяти саме на боротьбу з фільтратом. Однозначно, що проблематика є на всіх полігонах, ми не будемо на всіх звертати увагу, ми будемо експлуатувати правильно свій. І надіюсь, що депутати міської ради разом з депутатами Княгинської ОТГ і з мешканцями Княгинської ОТГ і з членами виконавчого комітету дійдуть порозуміння разом з міською владою для того, щоб можна було далі проводити експлуатацію даного полігону. Ну, така актуальна проблема сьогодення, от саме цих місяців, почалися зливи, наша зливова каналізація. Чи чистили щось, чи в нас знову будуть затори біля РАКСу, на вулиці Гулака Артемовського? Чи вдасться подолати коли-небудь ці басейни? Ну, басейни біля РАКСу ми вже подолали. Ви бачите, що вже більше року, напевно, більше як 1,5 року ніяких підтоплень немає. Там було встановлено додатково 10 решіток на верхню зону дороги для прийому води. Та кількість решіток, яка була там, вона була недостатньою. Ще, тим більше, коли проєктувалося сам проспект Соборності, все решта, ви пам'ятаєте, що в 90-ті роки ще були на частині, там, за ЗАГСом, там ще були поля. І всі ми пам'ятаємо, коли ходить комбайн на фоні РАЦСу і стаття «Хліба Луцька». Зараз цього немає, все забудовано, все заасфальтовано. Тобто самі поля фільтрації, так звані, вони заклалися
асфальтом, бруківкою, всім решта. Вода не проходить, вода стікає в нижні точки. Якраз нижньою точкою це і є на проспекті Соборності саме ця ділянка. Ми зараз зменшили, оскільки колектор дозволяє, зменшили кількість води, підняття висоти води додатковими зливовими решітками. Таких було 18 чи 12 у нас точок підтоплень на даний момент. Частина з них ліквідована, звичайно, є ще частина проблеми з Конякіна. Ми знаємо Карпенка-Карого під мостом. Голокарти-Мовського. Голокарти-Мовського зараз додатково, знову ж таки, влаштовуються решітки. Будемо проводити роботи з вкладання бруківки на тротуарах в Голокарти-Мовського. Знову ж таки, будемо звертати на це увагу, для того, що, можливо, десь щось забите. Запрошуємо компанії, які роблять сонування, тобто вони з такими спеціальними камерами, пристроями дивляться, чи немає ніде заломів труби, чи немає ніде засміченість труби. І, власне, це питання вирішується. Нещодавно була дуже велика злива, але це дійсно інтенсивні опади були. Змило багато ґрунту з схилів на вулиці Карпенка-Карого. І, ну, тут було забито рішітки зливові. Спецкомунтранс відразу виїхав, ну, вже десь 8 чи 9 годині ранку, і почали роботу. Я повертався десь біля 11 години, я заїхав на цю проблемну ділянку, дивилися, вже вода зійшла, проїзд був якби нормальний для будь-якого транспорту, чи легкового, там, чи вантажного. Тобто тут проблематика така є, що кількість зливових решіток, навіть яких додавлені, не допомагають через те, що дуже великі перепади самого рельєфу і нижні точки, велика кількість води просто зливається туди. То просимо, щоб були всі обачніші, якщо йде дійсно інтенсивна злива, то цю ділянку дорогу можна або об'їхати, ну, або зрештою зачекати, поки комунальні служби заберуть ті забиття і прийде вода. Ну, у нас вже дуже мало часу. Останнє запитання. Коли все ж введеться нова котельня на твердопаливному котлі на мікрорайоні ЛПЗ, коли люди, хоча б один мікрорайон буде без відключення гарячої води, вона ж має забезпечувати гарячою водою мешканців мікрорайону безперебійно, так? І навіть в літній період. Тобто, коли це буде, коли вже дочекається? Ну, власне, котельня вже працює в тестовому режимі. Офіційного відкриття не було, через те, що ми чекаємо погодження від представників Євробанку, які хочуть бути присутні на відкритті. Тільки від них буде офіційне погодження якоїсь дати, ми обов'язково запросимо як і засоби масової інформації, так і цікавих, ті, що цікавляться цією проблематикою на котельню Боженка. І, ну, повірте, дуже гарно, дуже все по-новому. І навіть по тарифу для деякого мікрорайону в загальному тарифі там буде зменшена вартість за послуги гарячого водопостачання, оскільки це 0,9. Це 90% від вартості газу. А решта проєктів, там ІТП встановлення, там як вони йдуть в процесі також? В процесі вже підписання, є переможці, зараз технічні є моменти по цих проєктах, але я думаю, ми скоро вийдемо вже на фінішну пряму і почнемо реалізовувати. Ну, наразі питань по комунальному проблемах Луцька набагато більше, продовжимо наступного разу. Це була передача циклу «Актуальне». Гостем її був перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад. Дякую. Бачення.